Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу. Пане Константине, я хочу з вами поговорити про те, як не спали в Тверській області нині, бо кажуть, що була така бавовна, що ще за час Великої війни, принаймні на території Російської Федерації, ще так знатно не відчували росіяни війну. Дуже важливі склади, супер, я так розумію, великі і супер наповнені, фактично злетіли в повітря і детонувало так, що навіть такий сейсмічний ефект це викликало. 18 землетрусів, кажуть, було зафіксовано. Чим наповнені були ті склади? І, власне, як так сталося, що росіяни так збивали дрони, що, кажуть, тільки уламки долетіли, а воно ледь не ядерний удар? 2,38 амплітуда була. Вірніше, 2,8 амплітуда. Ну, що це взагалі за об'єкт? Десь там в 12-15 роках росіяни вирішили, що їм треба побудувати нові арсенали, в яких вони будуть зберігати саме дорогоцінне, що в них є. Аналоговнітне озброєння, кажуть про кінжали, іскандери. В інших пабліках пишуть, що там були РСЗО, тобто ракети до пускових установок, град 122 міліметри, що там були міни. Ну, там багато дуже такого дивного. Там, з одного боку, це було повідомлення, що в 18-му році, коли вони відкрили ці арсенали після будівництва, то там приїжджав такий, у них був Булгаков, замміністра оборони. Він сидить в тюрмі вже. Так от він казав, що... Ну, там вкрали, думаю, серйозно, там попрацювали дуже серйозно. Так от він казав, що це ми будуємо 13 таких сховищ, ці сховища світового рівня, їх там нічим не проб'єш, нічим не візьмеш, і тільки в західному воєнному округу ми будемо будувати 5 таких сховищ. Оце одне в цьому торопці, але я так розумію, пане Константине, що там як під землею був арсенал, так і наверху він був, так? Тобто і вниз, і наверх. Є повідомлення, що там було і наземне зберігання, але я не розумію, як при складах, які там майже територія, там майже 8 кілометрів квадратних цієї території, як вони роблять підземні і зверху там ще й наземні. Ну це якась дурниця. Тим більше, що та підземні сховища, там вони розраховані на 240 тисяч тонн зберігання, да? А взагалі кажуть, що там від 22 до 30 зараз вибухало, а взагалі, може, і всі 200, і всі 200 були. Ну, тобто, що саме вибухало, там невідомо, але якщо це такі поважні будівлі, такі серйозні, то я не думаю, що там зберігали міни 82-го калібру. Їх теж, може, зберігали, але, крім того, повинні були зберігати щось більш суттєве там. І мені більше спадає на думку там кінжали, іскандери. Північно-корейські, кажуть, КН-23, оці ракети там також були. КН-23. Те, що було така кількість таких потужних вибухів, це каже про те, що це було, його було б там багато. А чим, там є одне відео, коли російські солдатики там бачать, як воно летить, каже, ой, ну там всі вирази я вам не буду переказувати. Не треба деталізувати, я бачила і чула. Да. Так от там дуже чітко, і це не одне відео, там де дуже чітко можна послухати звук газотурбінного двигуна. Тобто, або це взагалі працювала наша паляниця, а може навіть і Нептун, тому що відстань від нашого кордону, там, якщо там з нашої сторони там 30-50 кілометрів від кордону, то до цієї Твері, до цієї Торопці, чи як там правильно, там виходить десь 500 кілометрів. Ну, тобто, точно, що там просували незвичайні наші дрони, або Нептун, або паляниця.
Ну, бачите, в спецслужбах кажуть, про те, що понад сотня була нальотів саме БПЛА, та, що саме такий рій летів, але я також зустрічала про те, що це може бути і паляниця, і про те, що цей модифікований наш український Нептун також може бути. Звісно, не деталізуємо і слідкуємо, але кажуть, що журналісти вже там порахували, Осінт-аналітики, що загалом... Ну, оці 30 тисяч тонн різних боєприпасів було там закладено на цих боєприпасах, і що фактично те, як воно детонувало, так чи інакше, але це, ну, фактично можна прирівняти до ядерного взриву. Евакуація так, була, так, людей так, відселяли, але от така потужність, так? Ні, не відселяли. Люди бігли самі через там озеро є. Вони хотіли перепливати. Якщо у когось був човен, то він переплив. А всі інші чекали. А евакуацію тільки сказали, що будемо евакувати. А евакуація, ну, може, зараз вже і почалась, але на ранок там евакуації не було. Да, по потужності це, ну, тягне на маленький ядерний такий взривчик. Тягне, да. Ну, ядерний удар був, але є нюанс. Пане Константине, я ось що хочу з вами поговорити. Кажуть, що росіяни, дещо про інше вже, про літаки. Зрозуміло, що росіяни, зокрема, і через цю історію будуть, певно, що також свої склади якось перетягувати глибше в тил Російської Федерації, ну, десь рахуючи, наскільки далеко ми можемо їх дістати. Але з'являється інформація сьогодні про те, що росіяни перемістили велику кількість бойових літаків в аеропорт Курськ, що фактично за кілька кілометрів від одноіменного міста. Sky News повідомляє, вони вважають, що скупчення авіації є частиною російської відповіді на операцію українських воїнів у Курській області. А що би це означало? Що вони навпаки передислокували літаки в аеропорт Курськ? Ну, це якесь дивне, тому що там дуже близько. Білгородські і курські аеродроми давно вже не використовуються з тієї самої причини, що ми до них дістаємо. Ну, да, і там дістати можна багато чим. І, ну, чесно кажучи, я не чув це повідомлення, я здивований. Що вони можуть там зробити? Ну, там є трохи далі аеродроми, які можна використовувати, і досить поки що відносно безпечно, да? Але що вони намагаються там з Курську, там чому ближче, невідомо. Да, ну, не знаю. Зрозуміло. Але тоді про інші літаки, тому що президент Зеленський в багатьох інтерв'ю розповідав, що росіяни поховали навпаки свої літаки і багато і інших, ну, таких військових своїх об'єктів, які могли бути передислоковані вглиб, вони це зробили, враховуючи, що росіяни очікують, що нам таки дадуть цей дозвіл на далекобійність. Я так розумію, що нам навіть довелося вже дещо змінити пріоритетність цих цілей, і, очевидно, ми в Штати возили якийсь вже оновлений список. Що ви про це думаєте, пане Константине? Ясно, що наші західні партнери дещо запізнилися з цим дозволом, і можна було це зробити, звісно, і раніше, але тепер, наскільки, ну, ця далекобійність критична зараз для нас? Я думаю, вона залишається. Я думаю, що пріоритети, ну, Торопець, може, це саме з цього переліку, який возив у мера з Єрмаком. Тому що, ну, це така, ну, серйозна позиція в цьому переліку. Далі, те, що росіяни там, якщо проаналізувати аеродроми, то найбільш здатними, найбільш зручними для нанесення ударів залишаються Морозовськ, Міллерово, Балтімор, да? Курськ теж дуже, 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 скажімо, в цьому сенсі приємний для росіян, але він дуже небезпечний, тому це скупчення авіації, на що вони розраховують, я не знаю, ми там можемо дістати їх дуже швидко. Якщо по тим іншим аеродромам, поки ми до них долітаємо на швидкості там 120-150 кілометрів, вони встигають піднятися і летіти. Хоча оця історія з паляницею, якою вдарили по цим складам, вона каже, що може там і не встигнуть вони долітати, тому що паляниця, ну, менше ніж 600-650-700, а може більше кілометрів, вона не може літати. Там газотурбинний двигун стоїть, 10 кілограмів 100 тяги, я так оцінюю. Ну, теж припускаю. А так от ці аеродроми, вони знаходяться, ну, на такій відстані, коли ще можна їх використовувати. А інша лінія аеродромів, на які можна поставити там ці Су-34, Су-35, там навіть Су-30, вона знаходиться на такій вже відстані, коли
бомбардувальники ще можуть долітати, але їх ефективність і кількість літаковилітів значно менше буде. І ту кількість кабів, які вони там заявляють зараз, що вони там виробляють, там десь в кілька разів збільшили випуск цих фабів, воно вже втрачає сенс. Розумієте? Тому я думаю, що вони все одно будуть повертатися на аеродроми, які більш близькі до лінії бойового зіткнення, до наших кордонів, для того, щоб мати можливість наносити такі потужні удари. І буде така Чорнобаївка, але там Чорнобаївка буде по трьом чи чотирьом аеродромам, які там знаходяться вздовж лінії зіткнення. Як ви вважаєте, наскільки ми близькі до цього зняття обмежень, до цих, скажіть, до виборів американських? Ми почуємо такий дозвіл, як вам видається? Кожного дня ситуація дуже змінюється в залежності від того, хто що каже. Взагалі, моє таке загальне таке домінуюча думка про те, що американці будуть робити все, щоб не пришвидшувати це рішення. Чи стануть британці дибки, чи скажуть вони, ну так же вже не можна, це вже повне безглуздя. І скажуть, давайте вже наші Storm Shadow будемо бити. Але останні я дуже на це сподівався і думав, що після цього там через якийсь час будуть дозвіли по атакам сам. Але остання заява прем'єр-міністра Британії про те, що вони не будуть нічого вирішувати, доки американці там не скажуть, що вперед. Каже про те, що все ж таки мої такі песимістичні думки, що це буде не дуже швидко, вони, на жаль, можуть там мати місце в цій ситуації. Тому я не очікую, що це буде зроблено просто зараз і просто вперед. Буде так, як буде. Нам свою справу робити, нам все одно їх знищувати, всіх росіян. Тому, будемо терпіти, але робити свою справу. На сам кінець, пане Константине, останніми днями ми бачимо тільки нальоти БПЛА і не помічаємо у новостійних стрічках про те, що злітають ТУ, про те, що злітає МІГ. Чи означає це, що вони готуються? На позавчора у них було 3 Ту-95 ХМС нафаршированими Х-101. Вчора прилетів Іл-76-й. І може він прилетів і привіз якусь кількість Х-101 ракет. Але їх там може бути 7-8 штук, якщо зважати на те, як раніше літали Іл-76 і скільки потім було нафаршировано бортів, то це 7-8 ракет на літаку. Да? Тобто ще 4, може, літака вони нафарширують Х-101. І тобто їх там буде на рівні 9-10 літаків. Можна починати з такою кількістю якусь атаку? Можна, але взагалі вони останні тактики, які вони використовують, це зрозуміло, там велика кількість шахедів, літають, кружляють, там роблять свою справу. Але хоча б 40, хоча б 50 Х-101 для того, щоб створити такий потужний радіолокаційний фон, на який треба звертати увагу, а потім десь там знизу, зверху несподівано запустити «Іскандер», «Кінжал», Х-59-69, підлітають Су-57 з малою радіопомітністю на малих висотах. Я не відчуваю зараз, що у них є така можливість нанести щось дуже серйозне. Я думаю, що вони ще якийсь час будуть накопичуватися. Тим більше, що початок опалювального сезону у нас там починається майже через місяць. Тому час у них на це якийсь є. І думаю, що в таких часових термінах це може бути. А те, що ми суттєво зменшили кількість літаків, які здатні переносити кінжали, це фактично. Пам'ятаєте, ми з вами я розповідав, що за моїми розрахунками взагалі там було модернізовано 10-12 МІГ-31К. Потім їх там ми чули, що щось зачепили партизани, щось там двигуну одного згорів, їх там залишилося 6-7. Потім оцей удар по Савослійки. І після удара по Савослійки у нас атаки, верніше, тривоги, які були пов'язані з появою МІГ-31К в повітрі, вони взагалі зникли. Нема. З того часу нема жодної.
А в атаках були замічені тільки три Міг-31К, які пускали кінжали от за останній оцей період. Тобто, судячи з цього, у них, якщо вони не модифікують інші Міг-31 там БМи, то у них зараз тільки три Міг-31К, які здатні таскати кінжал. Спасибі величезне вам, пане Константине. Дякую вам дуже, що ви знаходите для нас час. Константин Криволап, авіаційний експерт, був нашим гостем. До зустрічі в етерах. Дякую. Дякую, на все добре.